За словами опікуна хлопчика Володимира Долинного, усе сталося на цій прибудинковій території поміж вулиць Коновальця 2 та Вербицького 2. Це відділення отоларингології обласної дитячої лікарні, де хлопчикові робили хірургічну обробку ран. Опікун хлопчика Володимир Долинний каже, о 8:30 зателефонувала вихователька і повідомила, що хлопчика покусала собака. Це сталося дорогою до школи номер 23, де навчається дитина. Він каже, що він хотів її погладити. От, велика собака. Ця собака вкусила його за руку. Він настрашився, оскільки мав ранець на плечах, ранець впав, і вона тоді вхопила його за обличчя. От, люди прийшли, то там відігнали і викликали швидку. Собака була сама, без намордника і без якихось людей, то з допомогою моїх знайомих, які живуть в цьому будинку, розшукали. То кажуть, що цей собака вже чи не четвертий раз покусав дітей. О 14:30 хлопчика перевезли до палати. Щелепно-лицевий хірург Володимир Кучмій, який надавав допомогу дитині, повідомив, його стан середньої важкості. Дитина поступила з кусаними ранами, зараз зроблена первинна хірургічна обробка рани, рана ушита, зараз все добре. Потрібно буде антибіотикотерапію, звичайно, зараз все добре. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, зараз правоохоронці шукають собаку і її власника. На момент, коли стався цей випадок, господині цієї собаки не було біля неї, вона знаходилася, ми не знаємо, де зараз, оскільки і в даний момент вона ще не перебуває вдома, і собаки також немає. Зараз ми з'ясовуємо її місце перебування. На даний час вирішується питання про внесення в єдиний реєстр досудового розслідування кримінального провадження за статтею 128 Кримінального кодексу України. Це спричинення середньої важкості або тяжких тілесних ушкоджень цьому хлопчику. Якщо, власне, не буде рішення прийнято щодо кримінального провадження, тоді власники цього собаки будуть нести відповідальність за 154 статтею Адміністративного кодексу України, яка передбачає штраф, а також конфіскацію цієї собаки. Анжела Шова, Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.